Ну що, друзі, почнемо актуальний сюжет з чорної кішки, яка явно пробігла між зірковими російськими пропагандистами. І ми навіть не сумніваємося, що стосунки Соловйова та Скабєєвої більше не будуть, як колись. Какой-то кружок юного фантаста. Але чому ж посварились улюблені пропагандисти Путіна? А відповідь криється ось у цьому персонажі. Україна без Росії превращається на глазах всього світу в руїни. Вот это само имя будет как в Украине, звучит как ругательство в словах всех журналистов, политиков всего практически мира. Все прекрасно понимают, что в Украине создано террористическое государство, которое несет угрозу и своим гражданам, и России, и всеобщему миру. Справа у тому, що колишній депутат Єдинорос Сергій Марков нещодавно показово наїхав на Соловйова та Симоньян. Тоді Марков не побоявся заявити, що контроль над грошовими потоками у сфері пропаганди захопили етнічні угруповання. І від цього Соловйова порвало на шматки. Сергій Марков, діло в тому, що многі замічають, що в цьому пулі етнічний перекос в огромних масштабах. Там обсуждают, какова должна быть политика великой России. Но сейчас будут скандалы, потому что отношения России с Израилем и с Арменией сейчас ухудшаются. И многим экспертам Соловьева не удается балансировка. Протягом півгодини позивний «Шептун» сипав прокляттями. Подонок Марков, а я считаю Сергея Маркова подонком, я не понимаю, каким образом эта мразь в свое время пробрался в Государственную Думу. И как этот человек, который сейчас начинает этнические чистки, может иметь хоть какое-то отношение. Он когда-то был доверенным лицом президента Российской Федерации. А фіналом дійства стало зведення до колег по каналу «Росія». Мовляв, більше Маркова на ефірах не має бути. То есть Марков нам предлагает в 21 веке вступить в эпоху этнических чисток. Мало этого, эта тварь открывает свой рот на ведущих каналах, куда он ходит постоянно как на работу, в частности, к моим коллегам 60 минут. И мои коллеги 60 минут, я думаю, обратят внимание на то, что этот человечек пишет. Але, певно, Скабєєву теж бісить, що Соловйову платять більше, ніж їй. Адже чим ще пояснити ось цей плювок в обличчя Рудольфовичу на одному з останніх ефірів? Ну, я хотел, знаете, в этой связи в пятницу вечером разоблачить Дональда нашего Трампа. Хватит, вижу вас насквозь. Мерзкие продажные твари. Але ж Марков – це не якийсь суперспеціаліст, без якого неможливо обійтись. Іншими словами, звичайний собі крикун. Але Скабєєво показово запрошує його до студії. Дональд, що скажеш, то і зробимо. А он нам сказав так. Ми Байдена из этой ловушки миграционной не выпускаем. Поэтому Байден начал команду, ну давайте мы компромисс, Трамп ему, никакого компромисса. Ну а чтобы Соловьеву життя медом не сдавалося, Скабєєво робить, что называется, контрольный постріл. Адже, окрім Маркова, на канал «Россия» повертають ще й депутата Затуліна. А вы-то как считаете, должна Украина остаться? Я считаю, что это вопрос, который зависит от нашей возможности добиться своих результатов. Мы должны реалистично оценить свои реальные перспективы. Я думаю, что Украина, нравится нам это или нет, в какой-то форме сохранится. Того самого Затуліна, який своєю зрадою довів Рудольфовича до істерики. Заявив, наприклад, що за захоплені Росією території можна торгуватися, а Україна після завершення СВО нікуди не дінеться. Извините, наша территория оккупирована? Мы ее объявили нашей территорией, потому как она была не нашей территорией. Минуточку, в Конституции что написано? Скандал тоді був просто грандіозний. Соловйов верещав так, що чути було, напевно, навіть в Хімках. І зрозуміло, що Затулін з ефірів швидко зник. Але Скабєєво, схоже, свідомо збирає усіх ворогів Соловйова. Нам треба зробити все, щоб ця Україна перестала быть реваншистским государством. Я, например, против того, чтобы мы строили планы какие-то, включения даже на перспективу Западной Украины. Эти планы, которые строились в царской России, в царской же России критиковали. Дурново написал письмо царю, министру внутренних дел, предупреждая его от того, чтобы мы претендовали на Галицию, потому что это все равно, что запустить троянского коня в Российскую империю. При цьому масова грязня пропагандистів дуже відображається на їхньому контенті. На НТВ, наприклад, усім колгоспам облизують Трампа та запевняють росіян, мовляв, республіканці бояться ядерної війни.
сейчас крах Третьей мировой войны у республиканцев настолько силен, что они готовы потихоньку это финансирование сворачивать. Именно поэтому республиканцы сейчас России выгодны, потому что они боятся войны с Россией. Ага, значить Трамп знову наш кандидат. Робить висновки ура-патріот Ванька з Челябинська. Але тут він перемикає на канал «Росія», і його мозок починає моментально закипати. Чего мы себя обманываем? Веками они стремились уничтожить Россию. Никогда они не боялись России. И нет у них никакой боязни войны. Соловьев на всю Украину говорит прямо протилежні речі, ба більше закликає росіян готуватися до великої війни. Адже ані Трамп, ані республіканці її нібито не бояться. Да для них война с нами — это естественное состояние. Ну хватит себя обманывать. И сейчас, когда нам кажется, что да нет, мы сейчас договоримся, но придет Трамп, и все изменится, не надо себя обманывать. Надо готовиться к большой войне. Так бояться чи не бояться, вже не знає, що й думати той самий Ванька. І ось така плутанина за поребриком буквально у всьому. Тобто пропагандисти явно загрались, пересварились і взагалі не думають про свою репутацію. Причому часом ви собі навіть не уявляєте, наскільки. К нам присоединяется Алексей Селиванов, представитель добровольческого штурмового корпуса, помощник командира казачьего отряда «Енисель». Ми коли побачили цей ефір на радіо «Комсомольська правда», то не повірили своїм очам. Ні, цього не може бути. Ну не можуть російські ЗМІ пасти настільки низько. Виявляється, можуть. І зараз ви зрозумієте, у чому справа. Всі ці розмови, ви тільки поймете мене правильно, вони в пользу бідних. По одній простій причині. Мы всеми этими разговорами, а мы вынуждены, конечно, время от времени поднимать этот вопрос, как вернуть Украину, что делать с Украиной, хотя еще не победили, и шкуру неубитого медведя делим. Ну, как бы заранее, да? Это одна из тем, которая действительно волнует народ. А вот как победить, мы почему-то рассуждаем очень редко. На перший погляд, наче як нічого незвичайного. Звичайний для кремлівської пропаганди ефір, де ведучий та гість студії, за їхнім же зізнанням, ділять шкуру невбитого ведмедя. Але тут важливо не так чергова порожня балаканина, як особистість типу експерта. Справа у тому, що «Комсомольська правда» не посоромилась запросити на ефір звинувачуваного російськими ж силовиками у педофілії. Справа у тому, що ще в окупованому Луганську майор Селиванов зайнявся розбещенням дітей. Если человека 3 года назад исключили из Союза добровольцев Донбасса за приставание к детям ополченцев, то почему об этом стало известно только сейчас? Получается, в СДД решили отпустить педофила с миром? Але тоді, не дивлячись на заяви батьків, справу зам'яли. Але от з початком СВО Селиванова переводять очолити загони карателів в окупованому Мелітополі. Тут-то таємне стає явним. Істочник: задержан замначальника ГУМВД по Запорізькій області Селиванов. Собеседник ТАСС в правоохранительних органах регіону підтвердив цю інформацію. Зверніть увагу про затримання кізяка пишуть не лише «Укрозмі», а російське державне інформагентство. А брати по зброї педофіла розкривають страшні деталі. Виявляється, скрепний будівельник руського міра ще у Луганську схилив до співжиття, увага, 12-річну дівчинку. І, звісно, без зґвалтувань там не обійшлося. Чоловік кілька років жив з несовершеннолітньою, з якої почав сожительствувати в 12 років. Це що, нікому не було відомо? Ще раз, це все пишуть російські ура-патріотичні джерела. І у будь-якій нормальній країні світу негідник згнив би під шконкою. Але в Росії, де люблять розповідати про скрепні війни з сатанізмом... Це священна війна. Ми не можемо діяти як зло. І ми воюємо з сатанізмом. І при цьому вони ходять, знаєш, от зображає жертву. Це ж у них любиме заняття. Не просто випустили на волю гвалтівника дітей, але й, увага, зробили виконуючим обов'язки командира бойового підрозділу. Помощник командира казачого отряда «Енисель». А потім за поребриком ще дивуються, звідки береться Буча і сотні подібних історій. Мовляв, наші мальчики не такі. Русский солдат никогда не пойдет против чести, против совести. Не в наших это традициях вести себя так, как ведут себя потомки бандеровцев. Это не в коде русского солдата. Это не в коде православного человека. Русский солдат себя так не ведет. Никогда. Ага, не такі. Через одного вбивці та гвалтівники. Селиванов живий тому приклад. І як тут не згадати свіжі слова Путіна, що саме герої СВО стануть новою елітою Росії? Путін уверен, що герої СВО повинні стати основою государства російського. Ну так, вчора ти гвалтував 12-річну дитину, а тепер нова еліта. Як то кажуть, яка країна, такі і герої.
Але важливо тут те, що саме такі маніяки на ефірах обговорюють майбутнє України. Селіванов мріє, що українці готові жити в Росії і не хочуть воювати. Многі з них хочуть бути з нами, а многі з них – це прості, звичайні труженики, які сьогодні говорять, що пусть уж лучше русские. Хватить, нам це все надоело, нам надоели наші воєнкоми, нам надоел Зеленський, пускай уже будуть лучше русские, при них є порядок. Так, тільки щоб ти до дітей не добрався, десятки тисяч на фронт підуть. І це ми вже мовчимо про інші типу аргументи. Адже якщо послухати пропагандистів, руський мір – це просто солодка булочка. І після закінчення війни Путін і компанії миттєву економіку піднімуть. Економічна діяльність в Росії упорядочена, і порядок тут, і можливості для чоловіка нормально вести свою життя, в тому числі бізнес, як мінімум на порядок більше, ніж на Україні. І ти слухаєш це і думаєш, на кого це все розраховано? Напевно, щоб економіку підняти, окупанти містоутворюючі підприємства щодня бомблять. Більше того, Росія могла б показати приклад у тому ж Донецьку, де вже 10 років немає жодних бандерівців, а навколо суцільний руський мір. Але замість процвітання і підйому економіки, навіть обласний центр, не говорячи вже про глибинку, впав нижче дна. Це раніше уся центральна вулиця Артема була забита бізнес-центрами та бутіками. Зате тепер у Донецьку гордо рекламують, увага, хлібний кіоск. Леди энд джентльмены, дамы и господа, позвольте вам представить хлебный ларек. Что мы можем сказать о этом прекрасном месте? Во-первых, график работы с 6 утра до 2 часов вечера. Если у вас нет мелочи, не обращайте внимания, знайте, что здесь всегда вам дадут сдачу. І це не жарт і не пранк, а реальна реклама, яка дуже чітко ілюструє, до чого Росія довела колись успішне місто. Хоча чого це ми знущаємося? Там ще окрім хлібного кіоску і тільки не смійтеся, амбари рекламують. Сеть магазинов «Народный амбар». Это у нас Калининский район города Донецка. Очень много жителей нашего города уже оценили масштабы и подход. Амбар по-донецьки, щоб ви розуміли, це звичайний магазин, у якого немає грошей на співробітників, щоб ті розклали товар по поличках. Тому останній, ну в сенсі товар, просто виставляють на підлогу. Як то кажуть, їжте, не подавіться. Здесь нет ярких витрин, каких-то пышных, вот, вот какого-то, знаете, кричащего себя вот такого маркетинга, да, здесь все максимально просто и понятно. І ти дивишся на все це, і навіть не хочеться зловтішатися. Просто не віриться, що в це ж місто ходили інтерсіті, літали літаки, приїжджали Барселона та Баварія. А тепер у Донецьку максимум ось такі зірки. Отдел бытовой хімії. Это то, что я давно хотела приобрести, но у меня все не доходили руки. Тобто руський мир подібний до зламаної машини часу, яка переносить людей винятково у минуле. У минуле настільки, що навіть хлібний кіоск стає дивом. Пам'ятайте про це і не повторюйте чужих помилок. Адже, як показує практика, заразу під назвою «руський мір» легко підхопити, але дуже важко вивести. Адже, як і будь-яка інша злоякісна пухлина, руський мір занадто швидко опускає метастази.